Вітаю, це інтерв'ю на Першому Західному, і сьогодні ми поговоримо, напевно, про життя. Ми поговоримо, чи є життя в парламентарів після парламенту. І сьогодні наша гостя – це народна депутатка України 8-го скликання Оксана Юрнець. Пані Оксано, вітаю в нашій студії. Вітаю. Знаєте, я, напевно, поламаю свій сценарій, бо я хотів завершити цю розмову, але, напевно, з цього почну. Ви вже от встигли відпочити? Ви, от, наприклад, вчора сходили на концерт народного депутата України 9-го скликання Святослава Вакарчука на арені Львів, який він проводив? Я вчора провела день з родиною. То чому? Тому що 31-й день народження мого чоловіка. І це вже 21 рік, дуже велике свято в нашої родини, насправді. І вчора приїхали мої батьки, його батьки, всі докупи. Ми зібралися просто вдома після церкви. Тому було дуже традиційно, звикло, останні 20 років. Ми провели його вдома. Чим займаються парламентарі після того, коли вони складають свої повноваження? От чим Оксана Юрнець буде от зараз займатися? Чи от зараз займається? Насправді, ще нічого зовсім не закінчилося і не завершилося. Ми доробляли цю роботу, яку треба було доробити. Хоча я отримала смс-ку там про плани, що ти зараз, як ти зараз. Я написала, що ти будеш робити? Я написала просто дуже коротко – буду жити. І мені відписали, важливо, щоб своє задоволення. Насправді, з 2010 року, ставши депутатом обласної ради, потім, в 2014 році, ставши депутатом Верховної ради, це така була довга дорога, фактично, в умовах, яких я формувалася, як політик, як сьогодні людина, якій не байдуже доля України. І скажу вам, що поза тим є життя абсолютно. І дивлячись на обставини, які є, я думаю, що Бог мене дуже сильно любить, бо Він, напевно, дає нам в якийсь момент те, що нам найбільше потрібно зараз. І інколи, я навіть скажу відверто, мені хтось сказав, що ти, напевно, не так сильно захотіла, бо коли ти чогось дуже хочеш, це стається. Я скажу вам відверто, моїм завданням було доробити роботу, яка стосувалася євроатлантичної інтеграції України. Це сесія, яка зараз відбудеться в жовтні, на якої, до речі, маю запрошення, навіть не будучи парламентарем 9-го скликання. Але, звичайно, не представляючи вже Україну як парламентар, бо це міжпарламентський вимір, це міжпарламентська дипломатія, дуже важлива. Але я все одно вже новообраному голові Комітету у закордонних справах, до яких, до речі, зараз перейшли повноваження, дуже просила швидко сформувати нову делегацію. Сподіваюся, що там будуть мої колеги, чи Іванка Климпуш-Цинцадзе, чи Ірина Фріс, які працювали в асамблеї і знають, що і як робити. Бо ця сесія дуже важлива. Маємо приїхати і привезти запрошення до України. Окрім того, на жаль, зупинилися звіти, бо після того, коли я перестала бути головою парламентської делегації НАТО, перестала бути депутатом, ці звіти зупинилися. А дуже важливо кожного місяця робити звіт, зробити оргкомітет. Тобто це ще одна постанова, яку необхідно прийняти парламентом. Ці завдання ми фактично роздаємо. Я намагаюся сьогодні не переривати свого спілкування із вже з новообраним міністром закордонних справ паном Пристайком. Тобто ми в цій дискусії все одно є, бо дуже важливо ці кроки і в жовтні, і в грудні потім для України, що стосується НАТО, і, звичайно, весняна сесія. Весняна сесія, яку ми будемо приймати, і для цього треба готуватися дуже ретельно, дуже відповідально. Звичайно, що тут немає часу вчитися. Але вболіваючи за євроатлантичну інтеграцію України, я намагаюся сьогодні допомогти, підказати. Деякі речі мене дуже дивують відверто. Я скажу, від якогось такого нерозуміння, що було зроблено до того, аби сьогодні мати таку можливість. Бо це я хочу навіть так перефразувати. Це не просто включити, бо їхати на п'ятій передачі дуже зручно, коли в тебе заправлене авто, у тебе є добрі навики, ти маєш розуміння, як рухатись швидко, ти знаєш правила, бо без тих правил, як рухатись швидкістю, це є все твоя відповідальність. І, власне, тут готові підказувати. Та? Тобто, от мені здається, що розуміння того, наскільки важливі злагодженість дій і президента, і уряду, і парламенту, вона залишається і надалі дуже актуальною. І тут треба зрозуміти, що є певні періоди в часі, які, не роблячи нічого, будуть такі ж самі шкідливі, якби робити щось зле. І я вам скажу відверто, мені здається, що дивних є багато речей. Питання того, наскільки спроможність виконати поставлені завдання, втримати цю планку, яка була,
Навіть якщо будуть говорити, що це, знаєте, заслуги там наші, ми це все зробили, ну вже сьогодні нові парламентарі, хай це буде, але нехай зроблять. Для мене буде важливим результат. От мені от цікаво, що люди в такі моменти відчувають. От 29 серпня, так, перша сесія новообраного парламенту. Ви ще зранку народний депутат, і через кілька годин ви вже не народний депутат, так? Ви боролися за місце в цьому парламенті 9-го скликання. На жаль, на щастя, це вже вам вирішувати. Поступилися кандидату від «Голосу». От реально, мені от цікаво, які відчуття в людини, яка от переживає ці всі моменти. От ви дивилися оцю 17-годинну першу сесію Верховної Ради 9-го скликання? Ну, насправді я не змогла дивитися, бо я не пам'ятаю, що саме було, але була якась зайнятість в цей день. Тобто я не встигла там абсолютно все припильнувати. Я навіть, я вам скажу чесно, не можу згадати, що конкретно було в цей день і чим я так була особливо зайнята. Але я не дивилася цієї сесії там від початку до кінця, хоча уривками намагалась дивитися. Я вам скажу відверто, і на сьогодні я коментую всіх канали, які телефонують, даю коментарі, зі мною записують інтерв'ю. Я, наприклад, повідомляю, коли я їду до Києва, щоб на той день ставили, наприклад, інтерв'ю в тих центральних ЗМІ. Це є нормально. І я вам скажу, що багато хто цінує цей досвід, типу, передзвонити, поцікавитися. Наприклад, завтра ми о 6 ранку вже вирушаємо, сюди приїздить зранку потягом Ганна Гопко, і ми вирушаємо до Криниці на 3 дні. Я думаю, там буде непросто. Вперше, там немає можливості спілкування українською мовою, є виключно польська, англійська і російська. Я думаю, ми щось придумаємо, бо коли тебе просять відмодерувати ще там 2 панелі, окрім твоєї, де ти виступаєш, де ти будеш виступати англійською, звичайно, якщо не буде українською, але модерувати або, скажімо так, робити великий форум своїм сусідом і не шанувати, а шанувати сусіда, який трошки ближче від Калінінграда, і ставити цю мову. Для нас це є велике здивування, але так ми домовились, що будемо думати, як ми там будемо вибудовувати то спілкування вже на... Чому? Тому що дуже важливо, бо були запрошення і голови Сейму, Сенату, особисті приїхати вже після виборів, додаткові запрошення, бо ця співпраця впродовж 5 років, вона була достатньо результативною. І тому ця боротьба не зупиняється, вона буде і надалі. Але я вам скажу, що було якісь таке відчуття, ну, напевно, ритм, який був надритм, і ти встигав значно більше, так. Зараз ніби ти з'явилося більше часу, але ти менше встигаєш. Але ця робота не зупинилася, тому що насправді багато моїх колег, які опинилися поза парламентом, зараз кожного разу намагаються гуртуватись докупи і кажуть, ну ми ж бачимо, що зараз... такий формат, як був в нас, в умовах, коли було важко, ти був замучений, невиспаний після Майдану, але ти мусив стати і працювати для країни. Була частина людей, яка намагалася себе контролювати, протистояти, інколи просто шкодячи державі. Зараз десь вони всі поділися. Тих людей, які мають якісь застереження, більше того, до всього, що сьогодні відбувається в парламенті, їх немає. Але ти ж розумієш, вже вивчивши за 5 років дуже багато речей важливих, процедурних, і ти вмієш на них швидко реагувати, то зрозуміло, що система звернень, заяв і тої такої позапарламентського контролю однозначно залишається. Я думаю, що сьогодні в тих умовах прийнятих законопроєктів, якщо ти виходиш на вулицю, якщо ти говориш, що ти з чимось не згідний, або ти пропонуєш якийсь інший варіант рішення, він є реальний до втілення. Тобто умови, запобіжники, які були прийняті вже в парламенті, тобто дієвості громадянського суспільства, яке хоче діяти, а ми знаємо, як це, тому що насправді не було особливої мотивації. Сьогодні, прийшовши до парламенту, нові обрані парламентарі вже готують собі більшу зарплату. Я би хотіла їм нагадати, що вона була в 10 разів менша, аніж зараз, навіть більше, напевно, в 20 разів менша, ніж зараз мають вони. І ще не показавши жодної роботи, вони вже чітко говорять, я не говорю, що це погано, але насправді точка сидіння визначила майбутнє бачення і прийняття рішень. І це є дуже небезпечно. Дуже важливо, щоб слова не розходилися з ділами. Тому ми готові допомагати. І я думаю, що ми будемо дуже прискіпливо ці речі відслідковувати, аби допомагати не робити помилок. То ваші приймальні і далі будуть діяти, незважаючи на те, що ви вже... Ну, дивіться, Євроатлантична інтеграція.Львів, громадська організація
агенція європейського співробітництва, вона буде надалі працювати, так само мій фонд. Тобто ми все одно всю ту співпрацю з молоддю, комунікації, ми далі будемо продовжувати. Це однозначно. І я вам скажу відверто, люди по сьогодні не розуміють і навіть не розуміють, що в мене немає цього важеля, при якому я не зможу їм допомагати. Вони вважають, що спільно разом, як представник громадянського суспільства, маючи, звичайно, контакти із сьогодні вже новообраними депутатами, я зможу все одно це зреалізовувати. І навіть, я вам скажу, їм здається, що це дуже коротка перерва, в якій я буду без тих повноважень, але вони все одно і надалі очікують від тебе рішучих дій. І тут зрозуміло, що, напевно, така підтримка, вона є дуже важливою. Бо я розумію, що ця підтримка, яка не буде зміною від хайпу, від моди, від того, що по телевізорі скажуть. Хоча, знаєте, оця добра школа останніх двох місяців, особливо виборчої кампанії, вона могла б показати дуже багато. І людей. От виборча кампанія. От ви, напевно, вже точно проаналізували там результати після 21 липня. От в мене, не знаю, запитання, чому в Оксани Юринець не склалося з Петром Порошенко і Європейською солідарністю? Так, от ви 5 років в парламенті пропрацювали в фракції блоку Петра Порошенка, так? А на вибори пішли як самоусуванка. От чому ви вам правильно сказали? Ну я не знаю, чи в мене не склалося. Я думаю, зато склалося у Європейської солідарності з Оксаною Юринець. Я думаю, дуже добре склалося. І я скажу більше, що ці 5 років я шукала можливості, як працювати для країни. Я ще одне скажу, дуже важливе. Я не знаю, чи ви вже це проаналізували. Єдиний округ, в якому Європейська солідарність в Україні має перше місце, це є округ Оксани Юринець. Це є 117-й виборчий округ. Але в свою чергу я хочу зауважити, що я жодним чином ніколи не працювала в інтересах політичної партії, не будучи представником жодної політичної партії, працюючи у фракції блоку Петра Порошенка в групі «Удару». Я працювала виключно на український народ, на громадян України і на свій 117-й виборчий округ і мешканців Львова. Тому ситуація мого походу була дуже усвідомленою іти самовисуванцем. Це особливо було з того, коли почалася пропозиція, яку я отримала від «Голосу» іти від них, на яку я не погодилась. Більше того, прийнявши рішення вже тоді, що маючи певну історію з «Ударом», маючи вже таку, ну якби наперед, пропозицію від «Голосу», і звичайно, що я абсолютно сподівалася на підтримку, і це було у всіх моїх колег, якими ми працювали в блоці Петра Порошенка Європейської солідарності, що я абсолютно зможу дати собі раду без бренду. Мені не було важливо просто потрапити в український парламент знову будь-якою ціною. Але ви програли цьому бренду. Хочу вам сказати, напевно, цей досвід так само потрібний, щоб зрозуміти, що таке є бренд. Знаєте, от зараз після вже виборів, коли вже повертаються вчителі до шкіл, у нас було кілька нагород, які ми занесли найкращим людям. Я розумію, що це визнання цілого колективу, бо це вибирали кращих з найкращих. І коли ми приходимо до людей спілкуватися, знаєте, я дивлюся і у мене була одна ситуація, коли мені підійшли і сказали, каже, ви знаєте, я не за вас голосував, але я зараз про це дуже шкодую. Але це, напевно, через те, що я не бачив вас отак особисто. Я кажу, невже ці 3 хвилини чи 5 хвилин, яких я вас виступала перед колективом, так могли змінити думку про мене? Він каже, напевно, це було важливо, щоб мені в майбутньому не вибирати брендів. Але я знаю, що це можуть висновки робити виключно люди, які будуть думати, аналізувати. Ви знаєте, якщо ти щось робиш, ти маєш це робити, аби був результат і не очікувати щось взамін. Ти просто роби свою роботу, бо якщо ти хочеш робити і очікувати відразу, що це має відбутися, можливо, знаєте, це такий спосіб політичного мазохізму, але мені було цікаво побачити, як це буде в дії. Коли ти там понад 200 законів, майже 200 мільйонів, але виявляється, що це на цих виборах абсолютно не спрацьовує. Конкретні справи не спрацювали, конкретні дії не спрацювали. Чи спинило це людей, яким ти впродовж там життя щось того депутатського, щось робив корисне, правильне, підтримуючи? Ні, не спрацювало. Але це ж не мій гріх. Це гріх тих людей, які вирішили собі зробити щось по-іншому. Ну, Україна загалом проголосувала за бренд. Погодимося, так? Бо абсолютно. І навіть велика кількість людей, які сьогодні стали колегами в 9-му скликанні, я думаю, вони мають усвідомити, що, власне, ці вибори показали, що це виключно бренди, які спрацювали.
працювали. Є частково персоналі і люди, але це дуже малий відсоток, і малий відсоток тих людей, які могли проаналізувати і, скажімо так, обирати за певним відчуттям реальних справ. А дуже багато просто думають, як це буде, тобто, знаєте, цей азарт, або, можливо, знаєте, в Маслоу є потреби, оця піраміда, і мені здається, що вже там можна ставити поруч, в наших умовах, взагалі світових, ставити телевізор, інтернет, а воно буде спрацьовувати як потреба людини, черпати інформацію, прийняття рішень, ковтати те, що покладуть, і навіть не думаючи, що це таке є, чи його, може, треба буде пожувати, думаю, що ні. Оце є дуже небезпечно, тому що тенденції популізму і такого хайпу, вони захопили не лише Україну, вони захоплюють Європу. І ми розуміємо, що було. І це фактично спіраль, по якій ми рухаємося. І 100 років тому ми мали схожі приклади. На жаль, це потім дуже є таким небезпечним, шкідливим. Особливо всі розуміють, що якщо є ця циклічність, ми можемо стояти на порозі дуже такого великої кризи. І коли сьогодні емоція спрацьовує набагато ефективніше, аніж конкретна річ, навіть яку можна порухати руками. Тобто щось уявне, щось таке, що ми можемо очікувати десь там далі, воно може бути більш важливіше в той момент часу, коли приймається рішення. Ну от завдяки тим емоціям, так, Україна вперше в своїй історії отримала монопартійну більшість, президент Зеленський отримав всю повноту влади, так, є фактично повністю підконтрольний парламент, де є своя більшість, і ні з ким не треба об'єднуватися в коаліцію, є свій уряд, є свої силовики, ну, не знаю, окрім Авакова, так. От що може чекати на Україну в таких умовах? Чи є якась загроза? Дивіться, загроза в Україні, на жаль, є завжди, і вона розпочалася... Ну, якщо не Сходу, я маю на увазі про внутрішні загрози. Дивіться, війна гібридна – це не війна лише на Сході, анексований Крим, і там Керченська протока, небезпека в Азовському чи Чорному морі. А насправді, гібридна війна – це є небезпека розділювати суспільство. Це коли, знаєте, я можу сказати чітко, мені колись говорили, твоя активність по НАТО, твої особисті контакти і те, що ти будеш робити, це ніхто ніколи не оцінить. І коли це навіть могло робитися руками нібито людей мислячих і розуміючих, що таке нам потрібна євроатлантична інтеграція, нам потрібна безпека, і ми сьогодні все одно не можемо відходити від тих демократичних стандартів, в яких живе світ 70 років, і ці країни виключно сьогодні мають гарантію своєї територіальної цілісності. І це єдиний шлях України перемогти в гібридній війні – це стати членом НАТО або потім ЄС. Тобто для мене є пріоритетом сьогодні, власне, ці натівські стандарти і наше військо, яке сьогодні дійсно виконує функцію такого контриб'ютора безпеки для всієї Європи, світу. І мені здавалося, що це всім зрозуміло. На жаль, цього не вийшло. Більше того, коли я навіть почула зразу після виборів там політтехнолога, одного з нових політичних брендів, що як важко було перемагати, там Юринець, ну, називали ще інших депутатів, не треба залякувати людей, не треба. Тобто зараз всі гарно мовчать. Ну, я не розумію, якщо навіть інформаційний простір такий, скажімо, став лояльний, затишений, і він не випродуковує того негативу, який був до того, а що, щось змінилось? Що ці речі, на які дуже сильно акцентувалися, вони кудись відійшли, чи ми побачили резонансне розслідування, судові справи, кінцеві рішення. Ні, цього немає. Насправді, нагнітання ситуації, яке відбувалося, воно виключно спрацьовувало на те, аби розривати країну зсередини. І це ще один план. Але ви знаєте, напевно, оцей період останній навчив жити в тих умовах, які є. Ми маємо жити в реальності, ми маємо перестати собі уявляти щось ідеальне. Треба, напевно, навчитися бути більш прагматичним. Це так. Але я знову ж таки скажу, це не змінило мене не робити добрих речей чи добрих справ. Я знову ж таки буду говорити, людина, яка буде робити зло, це буде її гріх. Нічого не можна створити, примножити, розвинути, відбудувати злобою, негативом, ненавистю, виключно любов'ю. І навіть, я спостерігаю, ти можеш просто полюбити того, хто тобі робить зло. І я вам скажу, це як в Конфуція, або як згадують там ще періоду 5000 років тому філософія війни, де це було, віддати помсту Богу і дивитися на ріку життя. У мене є шанс, можливість зараз споглядати багато що, дивитися на багато речей збоку. Ви знаєте, ти намагаєшся сьогодні поскладати багато речей, і в тобі відкриваються якісь особливі можливості бачити трошки більше і далі. Тоді ти не мав часу, ти мусив швидко робити роботу, ти мусив розуміти, як це все розподілити по часу, по всьому. Тому, знаєте, сьогодні всі чітко розуміють, що кожен
хто робить свою роботу добре, він будує країну, він розвиває суспільство. І я би сказала, що немає окремо життя, наприклад, там урядовців, парламентарів чи президента і окремо людей. Це все докупи разом. І навіть ви, четверта влада в Україні, це дуже важливо. Важливо, щоб ці критичні мислення, мені навіть важливо, щоб інтелектуали, люди, які можуть аналізувати збоку, бачачи значно більше, спілкуючись з більшою кількістю, вони і давали свої думки. Хоча там критична журналістика вважалася, що тільки подача інформації, яка є, без жодних коментарів. Але ми побачили, що це дуже сильно спрацьовує, бо це сьогодні було використано проти України, і багато антиукраїнських речей дуже тихенько, дуже спокійно, нав'язуючись окремими національними каналами, спровокували небезпеку цього реваншу, про який ви мене питали. І я думаю, що парламент, так як він зараз виглядає, це не те, що очікувало суспільство вже після тих подій, відстоювання своєї гідності, сьогодні мати ту річ, де можуть бути сили, які мають антидержавницькі, антиукраїнські настрої, і які абсолютно вибудовують стосунки, не цінуючи ані людського життя, ані сформованих демократичних цінностей для українців, що є так важливим. От про реванш. От перед виборами, під час однієї виборчої кампанії, другої виборчої кампанії, фактично вся риторика ще тоді чинного п'ятого президента України Петра Порошенка була скерована на те, що от якщо ви проголосуєте за Зеленського, то це буде, скажімо, такий відкат в питаннях європейської інтеграції, євроатлантичної інтеграції. Зараз ми бачимо, що так, в Верховній Раді комітет з питань європейської євроатлантичної інтеграції залишився, так, віце-прем'єр є з тих питань. Виглядає так, що ніби і не відбувається у цього відкату. Це були такі виборчі політтехнології, чи загроза все-таки є? Ви знаєте, я думаю, що дуже правильним буде, і тут знову ж таки те, що я кажу, багато моїх колег, які дуже ефективно працювали ці 5 років на євроатлантичну інтеграцію України, вони будуть допомагати. Вони, можна їх звинувачувати в конформізмі, але вони будуть працювати для країни. Це не те, що вони в душі всіми дисидентами готові протистояти, робити опір, але є речі, які не можуть поставити тебе проти твоєї держави, проти України. І ти будеш намагатися допомогти, бо ти розумієш, що якщо там біля них проб'є дно в тому кораблі, то насправді потоне потім весь корабель. І я бачу своїх колег, які готові до роботи. Я скажу відверто, я коли спілкувалася з сьогодні вже новообраним головою комітету в закордонних справах, я говорила, а є хтось, хто там пам'ятає, що ви робили? Кажу, так, є Іванка Климпуш, є Ірина Фріс. Я вас дуже прошу, скористатися їхніми знаннями і контактами, тому що насправді ви їх не випрацюєте. А вони і так мають приїхати. Та ні, на жаль, повага до тебе, до твоєї країни вибудовується стосунками до тебе. І я бачу, що сьогодні абсолютно мої колеги, які прийшли до парламенту, з якими ми працювали пліч-о-пліч, по своїй суті вони будуть працювати для країни і надалі. Їм треба дати просто цю можливість. І вони точно усвідомлюють, що вони не влада. Вони усвідомлюють, що не все буде так легко і просто, але те, що вони готові працювати. І знаєте, це ті люди, які формовані досить довго в політиці. Бо насправді в світі, в Сполучених Штатах, Європі цінуються ці люди, які мають досвід, які прийшли випробуванням часом. Оці мідні труби, Крим і Рим, це треба все пройти, щоб потім з тебе щось сформувалося. І мені здається, що сьогодні, якщо ті, хто прийшли вперше, і незалежно від того, які вони представляють політичні сили, молоді, звичайно, це більшість, яка приймає рішення, захоче вчитися, то вони мають в кого це зробити. І дійсно, віддавши комітет європейської інтеграції, це важливо, тому що це всі директиви. Якщо форма, на жаль, яку ми не могли забезпечити, це як сито, через які мали би пройти всі законодавчі ініціативи парламентські по прийняттю, для того, щоб ми потім не переробляли роботи, знову ж таки, приймалися виключно в тих умовах і в тих рамках, то все буде добре. Якщо запобіжник, який ми поставили в Конституції України, це зміни щодо євроатлантичної інтеграції, будуть так само збережені, то знову ж таки вже кульок ніхто не надує в парламенті, навіть якби їм там не хотілося. А от новий віце-прем'єр з питань європейської і євроатлантичної інтеграції Дмитро Кулеба, він готовий сприймати от ту допомогу, яку ви готові йому надавати? Віце, я навіть скажу більше, вчора вийшло інтерв'ю на, здається, або «Лівому березі», або «Українській правді» Костянтина Єлісєєва.
це радника всі 5 років Петра Олексійовича Порошенка, де він чітко розставляє, більше того, він говорить про власне пана Кулебу як людину, яка дійсно є фахівцем, і на тому місці це дуже якісне і правильне призначення, тому, знаєте, не можна поспішати і говорити, що не такий уряд, не такий парламент, якщо ці речі будуть сприяти тим людям, які є на цих посадах, на цих місцях, навіть в комітеті там Іванни Климпуш, євроінтеграції, це мій комітет, аби вони робили свою роботу, то це буде позитивно. Незалежно від того, що нам можуть не подобатися, звичайно, всі ці речі в загальній конфігурації. Тому пан Кулеба – це сильний дипломат з великим досвідом. Окрім того, він виокремлюється ще й тим, що він мав дуже активну позицію, коли був Майдан. Там багато було дипломатів, які, щоб ви розуміли, в період Майдану просто, от Губко каже, що в мене записано там водій. А потім каже, коли я зрозуміла, що це там Мельник, дипломат, який потім досить добре, якісно відпрацював в Німеччині зараз, він просто працював, бо він, маючи посвідчення, міг вивозити людей з Майдану, і він був там в всіх цих громадських активістів, тим, які, скажімо так, просто не знаючи там прізвищ імен, були записані люди, які могли тихенько робити цю роботу, яка була потрібна для України в той момент. І, власне, є ряд людей, які, з якими там так само і міністр охорони здоров'я, я сподіваюся, що вона абсолютно буде продовжувати цей рух змін і реформ медичній галузі, тому що сьогодні набагато більша кількість людей, які потребують навіть трансплантацій, можуть скористатися. Я думаю, що ніхто не придумує чогось нового. Навіть Оксана Маркарова, так само я вважаю, що людина, яка показала свою ефективну роботу. Більше того, такі призначення говорять ще й про інше, що не все так було негативно, погано. І знаєте, от багато речей ви бачите, була одна риторика до виборів, після виборів вона абсолютно змінилася, тому не треба на це лишній раз вказувати, це можна буде потім згадати при наступних виборах, але станом на зараз треба виключно всім консолідовано допомагати, щоб не було цього відкату, тому що є інша загроза, а це фактично ця політична сила, яка прийшла і є такою п'ятою колоною в парламенті, яка буде перекручувати історію, яка буде підтасовувати події, яка буде робити все, аби на розділяй і владарюй здобувати свої політичні дивіденди. І є дуже небезпечним, що, власне, ця політична сила отримала таку підтримку. І їхня поява в парламенті – це є, звичайно, небезпека. А ця політична сила, вона зможе впливати, ну, не знаю, отак, на цю монобільшість і диктувати оці речі, про які ви говорите? Я сподіваюся, що ні, тому що якщо об'єднати тих, хто прийшов і має досвід, нормальний досвід, позитивний досвід, там, проукраїнський, вони зможуть нейтралізовувати будь-які впливи цієї частини. Хоча, звичайно, що там є велике накопичення капіталу, до речі, не до кінця дослідженого, в який спосіб воно було отримано, це фінансування, яке відбувається. І мені здається, що дуже багато речей і сьогодні можна перевірити. Можна перевірити з огляду на те, що необхідно просто взяти навіть джерела фінансування ряду, як то центральних каналів, як то політичних кампаній, які перебіг був. І можна багато що проаналізувати. І просто показати відверто, що відбулося. Насправді, я вам скажу, ми в ЦВК так само подали чіткий звіт, як, наприклад, відбувалося голосування в кожній дільниці. Я вам скажу, мене дивувало, що, наприклад, там в Україні, ну от я можу зараз це відкрито сказати, коли були нічні протоколи, та, які принесли наші спостерігачі, вибачте, що я так перейду від глобального до локального, але це є якби сигнали небезпеки, я вам скажу, і до наступних речей. Наприклад, в одного з кандидатів відомої тут місцевої політичної сили, яка вже не буде в парламенті, вона нічого не набрала, кандидат, який йшов зі мною по округу, мав, наприклад, там 160-180, а потім вже у протоколах, які мені принесли через день, та, члени комісії, не спостерігачі, по сотні голосів було забрано і віддано сьогодні людині, яка стала переможцем. І знаєте, що була відписала Центральна виборча комісія, яку я вважаю дуже професійною, обраною, достатньо за певну всю історію України, людей фахових, що, напевно, треба навчати правильно цю роботу виконувати, членів ДВК, ОВК і так далі. Тобто, навіть відео, яке ми, до речі, маємо досвід і фактично тоді ми написали заяву до суду,
І коли в суді розглядалося відео, при якому опора, не мої помічники, там, чи довірені особи, чи спостерігачі, а опора, яка зафіксувала факт того, що, наприклад, не можна з дільничної комісії привозити в ОВК печатку, перепечатувати, перепаковувати. Це все відбувалося, це все записано, знято на відео. І, знаєте, мені було дивно, що багато хто готовий закрити очі на це, думаючи, що сьогодні, при тому, що це не змінило би результату, але принаймні відстоювати правду немає бажання. І це є дуже небезпечно. Я вам насправді дякую за цю розмову, дякую за відверті відповіді і сподіваюся, що і у вас, і в Україні буде все гаразд. А нашим глядачам нагадаю, що нашою гостею сьогодні була народна депутатка України 8-го скликання Оксана Юринець. Пані Оксано, ще раз дякую.